Сила, швидкість та якість. Екскаватор-навантажувач 580 СВ. Король серед екскаваторів-навантажувачів. Щоб підтвердити своє високе ім'я, почнемо з найголовнішого, із серця цього екскаватора-навантажувача. Це двигун, двигун компанії FPT, який використовується не тільки на техніці Case чи там New Holland, але використовується на абсолютно різних всесвітньо відомих брендах. Навіть всіма улюблений двигун компанії Perkins теж використовує систему, двигуни, ідеї та патенти компанії FPT. Екскаватор-навантажувач обладнано двигуном об'ємом 4,5 літра, 72 кВт або 98 кінських сил. Паливна апаратура у нас система Common Rail. Що це таке? Це електронна система вприску високого тиску. Багато хто її боїться, дарма. Так як у нас більшість екскаваторів гусеничних, у нас дуже багато автомобілів, вантажівок саме на цій системі. Але яка її перевага? Перевага є в тім, що ви будете заощаджувати як мінімум 10% вашого пального. Це уже зарплата вашого оператора. Поїхали далі. Коли ми говоримо про трансмісію, трансмісія у нас Power Shift. Тобто йде автоматична коробка передач 4-ступенева, мости оснащені системою блокування, блокування диференціалу. Звичайно, є кнопка, де ви можете її відмикати, і є примусове блокування диференціалу. Колеса у нас в даній моделі стоять 18-ки, може бути оснащено і 20-кою. Це все за вашим бажанням, тому звертайтесь завжди, будь ласка. Екскаватор оснащено аксіально-поршньовим насосом гідравлічним, з продуктивністю 156 літрів за хвилину і тиском 205 бар. Коли говорити про мости, у нас машина повнопривідна, тобто це 4х4. Радіус розворота з зажатими гальмами 3,6, без гальм 4,3 метра. Дана модель оснащена металічним баком об'ємом 132 літри. Сходинки виконані, як ми бачимо, металічні, дуже зручні. Коротше, ви поняли, класні. Пішли далі. Якщо ми подивимось на передню частину екскаватора-навантажувача, маса переваг, які ця компанія тримає за собою. По-перше, металічний капот, не пластиковий. Ви знаєте свої історії, тому можете на нього залізти і ремонтувати ковша, якщо вам на землі незручно. Попереду ми бачимо два гумових бампера, а не металічний перед, коли ви під'їжджаєте до машини і постійно думаєте, де ж потім його варити після удара. Але ми бачимо, противага ось де знаходиться. Хтось каже, що ця противага, ну, так собі, можливо, і не потрібна, але саме виробники рахують, що вона потрібна, вона компенсує, хоча не багато, але якусь певну частину протидії. З цього боку у нас гідравлічний бак і одночасно у нас відсік акумуляторний. Ось, у нас акумуляторний відсік з двома акумуляторами та маса, яку ви вимикаєте щоразу, щоб ваші акумулятори на ранок були свіженькі. Ківш. Ківш у нас об'ємом 1,2 куба. Хоча оператори деякі розповідають про те, що якщо рахувати з горочкою, то десь, можливо, 1,4, можливо, навіть 1,5. Коли ми говоримо про нюанси цього ковша, в нього є свої певні переваги і нюанси, які запатентувала знову ж компанія CNH. Перше. Зазвичай зуби йдуть прямі, тут крайні зуби йдуть вивернуті для того, щоб краще підбирати ґрунт. Ми бачимо випуклість внутрішню, яка теж дозволяє не зношуватися так швидко. Ріжуча частина у нас із сталі Hardex. Вона не приварена, як в окремих конкурентів, але вона прикручена. Ви можете її відкрутити, розвернути, прикрутити і використовувати його другу частину. У нас дана модель, це йде щелепна.
оснащена палетними вилами. Вила – це як опція, можете замовляти, можете відмовитися, зрозуміло, чому. І коли ми подивимось на технологічність, продуманість, все, як ви бачите, дуже зручно, дуже продумано. Навіть з іншого боку ви можете побачити шкалу відкривання щелепи, що дозволяє оператору контролювати висипання сипучих матеріалів. Це стріла паралельного підйому, так як у нас є радіальні стріли, які піднімаються, не зберігаючи кут, ковша буде висипатись. Саме цей ковш, ця стріла, вони у нас йдуть паралельного підйому. Тобто, коли ви будете піднімати ковш, у вас не будуть розсипатися матеріали. Трубки у нас прокладені дуже зручно. Ми бачимо, що у нас трубки йдуть металічні, прикручені, прокладені. Частина йде у нас гнучких шлангів, ті місця, де у нас йде рухома частина. Коли ми бачимо... Ні, це я не скажу, це хай залишиться в секреті. Що ж до екскаваторного обладнання? Значить, почнемо з головного. Стабілізатори або аутригери у нас йдуть з клапанами запобігання опускання. Салазки або ущільнювачі у нас дуже зручно обслуговувати. Як ми бачимо, на три болта, які дуже зручно і дуже просто відкручуються, де можете підтягнути все, щоб воно працювало у вас максимально комфортно і зручно. Саме тут ви бачите ось таке цікаве гніздо, і тільки компанія Кейс за собою залишила одну цікаву таку функцію. Ви можете фари транспортного, для транспортного положення залишати внизу, а для робочого піднімати сюди, щоб ви його не пошкодили під час роботи. І все дуже просто. Вам тільки два шплінта витягнули, тут вставили, під'єднали. Одна хвилина і поїхали далі. Замки у нас з'єднані металічними трубками, не гнучкими, що так само є досить набагато надійніше, ніж просто гнучки. Трубки у нас прокладені, шланги настільки зручно, ергономічно, про те, що обслуговувати це все максимально просто. Трубки у нас з'єднані теж гідравлічними шлангами в місцях, тільки йде рухома частина. Все інше прокладено максимально зручно, доступно. Гідралінія для навісного обладнання прокладена ззовні, що дозволяє зручно, легко її обслуговувати. Як ми бачимо, від початку до закінчення вона у нас прокладена повністю ззовні. Що це у нас? Це у нас замок блокування стріли від її опускання. Воно механічне, ось у нас дуже зручно прокладено аж всередину в кабіну замок. Тобто це ще була глупость. Прокладено в кабіну. Понятно? А куди ще? Це ж не до офіс, не в офіс, ні? Окей. Стріла у нас S-образна, рукоять у нас оснащена телескопічною стрілою, і саме у компанії Кейс є запатентована стріла системи DNA. Тобто, коли ми бачимо, у нас телескопічна стріла заходить всередину в рукоять, може бути якраз система DNA, це коли у нас рукоять і телескопічна стріла наїжджає на неї, що дозволяє... має і свої певні переваги і дозволяє більш надійно працювати, коли ми займаємось там більш глибинними роботами. Саме та стріла трошечки глибше копає. В даному випадку у нас з витягнутим телескопом глибина копання складає 5 метрів 95 сантиметрів, ну майже 6 метрів. Звичайно, багато що залежить від ковша. Якщо ківш буде у нас, в даному випадку у нас 0,2 куба, якщо ківш буде оснащений з глибшим профілем, то глибина копання може складати 6,5, перепрошую. Так само у нас є швидкознімач. Швидкознімач – це теж опція, тому коли будете читати комерційні пропозиції, будь ласка, звертайте увагу. Там буде писати вам вила, швидкознімач і все, що завгодно. І навіть свого лакея можете мати. Але питання в тому, що це все тільки опції. Тому спілкуйтеся з вашими менеджерами. Кабіна в моделі SV, попередня модель, у нас була модель ST.
580 ST. Кабіна у моделі 580 SV збільшена порівняно з моделлю 580 ST. Компанія Case за собою залишає право утримувати консервативний дизайн техніки для того, щоб він був не так максимально виглядав як Lamborghini, але щоб він виглядав як мінімум дорогий Mercedes. І він був би простий в обслуговуванні, доступний, і саме головне, щоб він був надійним. Коли ми говоримо про скло, скло у нас пряме, що дозволяє, якщо прям так сталося у вас, ви його розбили, ви можете в хорошого спеціаліста, який займається склом, вирізати, поставити, а не чекати для того, щоб вам його поставили. У нас відкривається передня частина, бокова частина і заднє скло. Вони все відкриваються, фіксуються, що дозволяє максимально вам провітрювати кабіну. Освітлення. У нас йдуть 4 фари заднього виду і бокові додаткові, допоміжні. Спереду екскаватора навантажувача йдуть 2 основні фари. Фари ближнього ходу і додаткове освітлення 4, також наверху на кабіні. Кабіна. Кабіна, як ми бачимо, досить простора. І кабіна має масу переваг. Давайте почнемо з простої. Шторка. Що завжди приємний нюанс. І мені здається, це єдиний екскаватор-навантажувач, в якого, коли ви відкриваєте двері, загорається світло в кабіні. Далі. Ми бачимо досить зручну магнітолу, яка оснащена Bluetooth-системою і hand-free або вільні руки. Тобто ви можете під'єднати свій телефон і спілкуватися через ось у вас вбудований мікрофон іде, динаміки досить зручні, поставити тут телефон і ви можете собі їхати, розмовляти з вашими рідними, друзями і вирішувати, куди ви підете сьогодні ввечері після вашої роботи. Поїхали далі. На стійці у нас кондиціонер, управління кондиціонером і пічкою. Що зручно, і є в нас кнопочка, про яку ми поговоримо зараз згодом. Досить консервативна панель, у нас кермо, у нас важіль перемикання передач і важіль вмикання двірників, освітлення і повороти. Також ми бачимо спідометр швидкості, ми бачимо теж додаткові кнопки тут і тут, про які ми зараз вам згодом покажемо. Хоча це можна було не говорити. Передня панель приборів у нас оснащена перша. Це кнопка вмикання повного приводу, кнопка перемикання режиму коробки передач, тобто може бути механічне перемикання передач, може бути автоматичне. Наступна кнопка – це в нас система Glide Ride або плаваючий ківш, вмикання розеточки під маячок і остання кнопочка у нас – це аварійні вогні. Рульова колоночка в нас регулюється дуже зручно, дуже легко. Також ми бачимо 2 педалі гальм. Для професіоналів всі знають, що це таке, пояснювати не буду. Педаль акселератора. Тому максимально комфортно управляти машиною, будь ласка. Натиснув, вона сама повертається в зручне положення. Ну і, як я вже казав, важіль перемикання передач, рух вперед, рух назад. І важіль додаткового керування освітленням, двірничками і поворотами. Щодо бокової панелі. Ручне керування акселератором, коли ви працюєте задньою лопатою. І ось тут поруч у нас є 2 кнопочки, які якраз допомагають вам, коли ви працюєте задньою лопатою. Вони вам дозволяють, увімкнувши цю кнопочку, перевести, ви собі програмуєте певний час, коли ви працюєте на високих оборотах, щоб їх не зменшувати вручну. Увімкнувши цю кнопочку, за певний час у вас обороти самі впадуть на холості. Увімкнувши цю кнопочку, за певний період часу, якщо ви не будете працювати, у вас двигун просто вимкнеться. Далі у нас освітлення, освітлення, освітлення. Кнопки управління меню. Кнопка замки каретки екскаватора, ну і омивач заднього скла. Далі у нас ручні гальма, стандартне вижимання у нас, як і в більшості, і важіль управління передньою лопатою. Ну, на ньому ми зупинимось трошечки детально. Як ви бачите, я пропустив таку кнопку. Це система FNR. Ця кнопка вмикає у нас кнопку на джойстику для керування рухом взад та вперед, для того, щоб ви не перемикалися на передачах. Це дуже вам зекономить час,
Це вам допоможе максимально оперативно працювати, тому що вам не доведеться перемикати взад-вперед. Але є один маленький приємний нюанс. Ви можете ось цією кнопочкою понижати передачу і назад її повишати при необхідності працювати більш, ну, прикладаючи більше зусиль, і вам потрібна хороша маневреність. Якщо ви увімкнули, умовно кажучи, третю передачу, і ви починаєте працювати, вам потрібно понизити. Ви не лізете сюди, ви не перемикаєте взад, вперед їхати. У вас в нейтральному положенні увімкнено на третій передачі. У вас увімкнена кнопочка FNR. Тобто ви увімкнули функцію, ви їдете. Натиснули, під'їхали вперед, вам потрібно понизити передачу. Нажали кнопку, передача понизилась, ви набрали вантаж, ще раз натиснули, передачу підняли, увімкнули R, тобто реверс, поїхали. Далі. У вас є кнопка примусового блокування диференціалу. Відкривання-закривання щелепи, висипання і так далі. Це вже більшість з вас знає. І є ще одна кнопка, секретна кнопка, яка знаходиться під джойстиком. Максимальна вантажопід'ємність фронтальним обладнанням майже 3700. Майже 3700. І тому, коли вам потрібно підняти таку вагу, вам не вистачає сили, натискаючи саме ось цю кнопку під джойстиком, ви відключаєте повністю гідравліку на трансмісію, тобто машина переходить в нейтральне положення, і тоді ви піднімаєте. Відповідно, у вас все зусилля йде на вашу передню лопату. І вже якщо вам потрібно далі рухатись, ви відпускаєте кнопочку і продовжуєте рухатись з вашим вантажем. Окей, тепер переходимо на задню панель. Але до цього я вам покажу, в мене зріст майже 1,80 м. Як ви бачите, досить зручно, я повертаюся і нічого мені тут не заважає. Дана модель оснащена джойстиками, хоча по замовленню може бути оснащена важелями керування, тобто речагами, як нам прийнято говорити. Дуже комфортно, дуже зручно на них працювати. Однією рукою ми одночасно два джойстики направляємо, керуємо до себе. Як бачимо, дуже зручно. Також ми можемо керувати їх від себе. Все залежить від того, як вам зручно працювати. Для рук є підставочки для того, щоб руки у вас не висіли весь час в повітрі. Якщо ми ставимо підлокотнички, у вас руки лежать і дуже комфортно, дуже зручно працювати. Також ви можете це все відрегулювати по висоті, по зручності, як вам буде максимально комфортно. Даний джойстик у нас оснащений для управління навісним обладнанням, пониження гідравлічного потоку. І що максимально приємно, оснащено системою керування. Системою керування SAE або ISO. Тобто ми знаємо, що є управління хрестом, дехто каже, а дехто каже X-ом. Ну, насправді вони всі керуються хрестом, але просто управління у нас дещо змінюється. І ось у нас є кнопочка. В окремих конкурентів це йде опція, в моделі 580SV це йде стандартна опція. Джойстики активуються кнопочкою на самій колонці. Окей, з цієї сторони, тобто під ліву руку. Що у вас знаходиться під ліву руку? Під ліву руку сигнал. Тут кнопочки у нас немає, хоча може бути так само кнопка для управління навісним обладнанням. Це вже як опція. І трошечки нижче ми бачимо два таких маленьких важелі для управління автотригерами. І, що теж максимально зручно, у нас є важіль управління замком задньої стріли. У нас тут, як ми бачимо, заливка для омивача, що зручно, що вона в кабіні, під руками, і також зручний простір. Тут у нас є невеличкий бардачок, як ми його називаємо. Також у нас є ще бардачок з цього боку, невеличкий. І взагальна вміскість всіх додаткових ящиків для речей складає 48 літрів. Я думаю, що якщо у вас дружина раптом вижене з дому, вам буде де перший період перекантуватися. Окей, як у нас відкривається заднє скло? Максимально зручно. Відкрили, підняли. Прошу, будь ласка, вентиляція для вашої квартири. І можемо так ми їхати. Відкривається у нас також і бокові вікна,
як попереду, так і тут. По закінченню роботи, склавши ваше обладнання для копання, ви можете спокійно закрити вікно і, будь ласка, поїхали. Ну що, закохалися в цього красунчика? Компанія «Ланда» – ексклюзивний представник компанії «Case Construction» в Україні. Заїжджайте, приходьте до нас, допоможемо підібрати вам найкращий варіант, обслуговувати вашу техніку. Також можемо запропонувати різні фінансові варіанти для покупки вашої техніки. Компанія «Ланда» – це ваш друг назавжди. Приходьте, поїхали!